На шкільний конкурс новорічних сувенірів ми зробили різдвяний вінок під назвою «Зимові народні свята». Я хочу показати, що в нас вийшло. Стартує наш віночок з свята святого Андрія Первозваного. В цей день молодь збиралася на вечорниці, дівчата ворожили, тому наша дівчинка з півником. Бо ворожіння з півнем було найпопулярнішим. А потім молодь калиту кусала. Для цього калиту підвішували на рогачі, її тримав парубок, якого називали калитинським. А інші, сівши на кочергу, мали вкусити калиту і не засміятися. Хто сміявся, того сажею розмальовували. Тут у нас є і калитинський, і кочержинський. 19 грудня – День Святого Миколая Чудотворця. День Святого Миколая – найбажаніший день для дітей. Напередодні свята діти згадують усі свої добрі і злі вчинки. Зважають, чого більше, чи буде подаруночок, а чи може різка. Але в ніч на 19 грудня до кожної дитини приходить Святий Миколай і кладе під подушку подарунки. Бо знає Святий Миколай, що всі малі діти, чемні й добрі, мають добрі серця, люблять свій народ і свій край. 7 січня – Різдво Христове. Це велике християнське свято – народження Ісуса Христа. Розпочинається святкування Різдва із Святого Вечора, 6 січня. Вечора напередодні Великого Свята. Це дуже особливий вечір, коли із появою на небі першої зірки за столом збирається вся родина. Господар заносить дідух до хати, а господиня готує кутю. Святий Вечір називався ще колядкою, багатою кутею. Після вечері діти мали віднести обрядову їжу своїм хрещеним. Звичай нести вечерю хрещеним збереглося й до наших днів. 13 січня – Преподобної Меланії Римлянки. В народі говорять «меланки» або «щедрий вечір», «щедра кутя». Вечір 13 січня повинен бути багатим, тобто щедрим, щоб наступний рік був таким же. Щедрий вечір – свято, на яке готували другу обрядову кутю – щедру. З вечора і до півночі оселі обходили щедрувальники, водили козу. 14 січня – День Святого Василія Великого. Свято починається з обрядового посівання. Справа ця суто чоловіча. Найчастіше посівають пшеницею. Можна посівати житом, ячменем, вівсом. Не посівають горохом і гречкою. І останнє свято, що тут у нас зображено, святого Колодія або Масниці. Коли зиму проводжають, цілий тиждень відбувається гуляння. У стародавні часи це свято не обходилося без катань на конях, а молоді хлопці старалися спеціально до Масниці обзавестися саньми і покатати молодих дівчат. Неодмінним атрибутом святкування і найважливішою стравою є вареники з сиром, политі маслом та сметаною. «Почекайте, вареники, прийде на вас масниця», – говорить українська народна приказка. Веселі зимові свята відмічають і дорослі, і діти. Вони супроводжуються пустощами, розвагами, жартами, піснями. У ці дні згадують бажання, замовляють подарунки, гадають на майбутнє. В обрядових зимових свят багато колядувань, щедрувань, рядіжень.